на переможця конкурсу замінює місце команди КВН «Сосєдка Рівні». Сьогодні в залі. Ну, а на сцені? Що, знову друзі? Ну, добрий вечір. Привіт! Дорогі друзі, ну, такого персонажа ви могли побачити в будь-якій маршрутці. Алька має Богдана, Харин має Клару, Алька має Степана, а я... Тітю! Може вже хватить рекламувати свій новий альбом, ні? Не пасує. Уявіть собі, що було б, якби на дні спартанської ями відкрили спа-салон і тренажерний зал. Фу, як було родами, так і не осталось. Мюзикл «Нотр-Дам де Парі» трішки затягнувся, і актор, який виконував роль Квазімодо, вирішив взяти ініціативу в свої руки. Телепередача «Судові справи» переживає творчу кризу. І сьогодні ми будемо судити цього старого коня. За те, що він спортив борозду Миколі Миколайовичу. Скажіть, кінь старий, що ви можете сказати в своє виправдання? Коли мене подарували Миколу Івановичу, він подивився мені в зуби. О Боже, він подивився в зуби дарованому коню! 10 років тюрми Миколі Миколайовичу. Друзі, а зараз уявіть собі, що кастинг на головну роль у фільмі «Буратіно» відбувся не відразу. У нас молодих впереді года, а цьому персонажу часу залишилось не так багато. Не мініатюра, а мрія. Анонс до третьої прес-конференції Віктора Януковича. Це все зроблено було заради моєї безпеки. І сьогодні ми знаходимось на Марсі, я гостюю свого друга Льоні. Хотілося б звернутися до дорогих українців. Блін, шлаг подачі кисню. Для останньої мініатюри нам потрібен ведучий і директор відкритої Рівненської ліги Андрій Бобляк. Андрій, прошу на сцену. Цього разу вам не потрібно нічого робити, просто стійте і мовчіть. Отож, випадок на Квасилівській дискотеці.
Де ти? Доброго дня. Що ви тут робите? Ім'я, отчество, Сержант Іванов. Та диви, він навіть уйти не зміг. Що ви тут робите? Та глянь, він два слова зв'язати не може. Все, пакуємо його. Все, оформляй протокол. Так, оформляй протокол. Пацани, там фура з водкою перевернулась. Зробимо з ним, куди пішов? Та ні, я знаю, що тебе зробив. Я теж. Голова. Дай, Вася, дай кільку. Ти що, Рома, ще кільку закусили? Що, може, йдемо покурим? Ні, йдемо покурим, йдемо. Є сигарету, зараз знайду. Та ні, ще одна. Друзі, не стріляйте друг в друга. З вами була команда КВН «Соседка» Дмитрий и Андрей Ломля!